Мої вітання телеглядачам. В ефірі «Тема дня». У студії для вас сьогодні працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. А говоримо ми сьогодні про гендерні стереотипи та ролі. І у нас в гостях сьогодні жінки, які вивчають та руйнують ці стереотипи. І я хочу вам представити першу нашу гостю. Це пані Марія Петрушкевич. Вона в нас на скайп-зв'язку з міста Рівного. А це кандидатка філософських наук, доцентка кафедри культурології та філософії за відувачка лабораторію гендерних досліджень Національного університету Острозька академія. Доброго дня! Доброго дня! Пані Марія, дуже гарно вас чути. Давайте на початок все ж таки нагадаємо нашим телеглядачам, або навіть розкажемо, що таке гендерна рівність і як формуються оці гендерні стереотипи, про які ми сьогодні говоримо. Найперше, визначень гендерної рівності є дуже багато. Але якщо узагальнювати, то гендерна рівність – це є можливості реалізувати свої права і потреби незалежно від статі і незалежно від сексуальної ідентичності, наприклад. Оце таке найзагальніше визначення, що таке гендерна рівність. І ця гендерна рівність, вона може проявлятися абсолютно на усіх рівнях, починаючи від приватного життя і закінчуючи політикою держави. Якщо говорити, як формуються гендерні стереотипи і що це таке ці гендерні стереотипи, то взагалі поняття стереотипу – це позитивне поняття. Тому що за допомогою стереотипів вони формуються століттями, тисячоліттями. За допомогою стереотипів суспільство виживає. Це є способи простої поведінки, випробувані способи. Але справа в тому, що зараз час змінюється дуже швидко, події відбуваються швидко, і соціальні і політичні зміни є дуже радикальними. І тому часто ці стереотипи, вони не сприяють, а навпаки зашкоджають розвитку. Зокрема, сюди ми відносимо і гендерні стереотипи. Якщо говорити про ці гендерні стереотипи, то найперше, вони формуються на базі патріархату. Патріархат, от про патріархат чули, вивчаючи давню історію, ще у школі чули про це. Патріархат – це такий спосіб світобачення, коли поведінка, емоції, риси однієї статі визнаються головними, а риси іншої статі визнаються підлеглими. І тут вийшло так, що чоловіки стали головними, зокрема у всіх сферах політики, економіки, приватного життя, а жінки – підлеглими. Це є патріархат. На основі патріархату і будуються ці гендерні стереотипи. Пані Марія, от дуже цікаво, ви як людина, яка досліджує ці стереотипи, як ви на них у житті взагалі реагуєте? Реагую по-різному, в залежності від ситуації. Наприклад, в офіційних ситуаціях реагувати на гендерні стереотипи можна тільки фіксувати, найчастіше, принаймні я фіксую. Тому що реагувати якось активно неможливо. Наприклад, будучи запрошеною до вас на передачу, я можу собі дозволити підписуватися і говорити, що я кандидатка філософських наук. А, наприклад, в офіційних документах я цього собі дозволити не можу, тому що офіційні документи мають певний зразок. І тому ніяка кандидатка не пройде. Якщо говорити про приватне життя, то, звичайно, в приватному житті і особливо в професійному я намагаюся на цих гендерних стереотипах особливо акцентувати увагу. Наприклад, дуже позитивною аудиторією є аудиторія студентська. Вони дуже чуйно реагують на пояснення, що такі гендерні стереотипи, намагаються їх уникати. Пані Марія, дуже цікаво ще почути про ті дослідження, які ви робите, які результати вони дають, насправді, про вашу роботу більш докладніше. Ми займаємося в Українській академії приватною науковою роботою. Є два основних види роботи. Це є наукова робота, це гендерної тематики, і це є прикладна робота. Це може, наприклад, бути якась політична діяльність, соціальна діяльність, там будь-яка інша діяльність. Займався переважно науковою роботою. Я можу говорити про, цю діяльність щодо гендеру і щодо рівності
суспільстві, в освіті, тому що я безпосередньо з цим маю справу. Якщо говорити про освіту, то в освіті дуже цікава, ну і так само і в науці, дуже цікава статистика. В Україні приблизно 52% жінок отримують вищу освіту. Тобто серед студентів студенток більше. Якщо говорити про подальшу кар'єру, зокрема, наприклад, написання дисертації, то тут чоловіків жінок поряд 50%. Але якщо, наприклад, говорити вже про вищі наукові ступені, наприклад, захист докторських дисертацій, то жінок серед докторів наук 30%. А якщо говорити про найвищий рівень академічний, тобто академіки, то серед академіків жінок 1%. А про що це говорить? А це говорить про те, що чим вищий соціальний статус, тим більше привілегій має людина. Наприклад, коли вона виходить на пенсію, коли вона отримує зарплату. І тому, чим є престижнішою посада і професія, тим, відповідно, і зацікавлення чоловіків вище від зацікавлення жінок. Ну, тут ми можемо говорити, наприклад, про школу. Серед шкільних вчителів переважно жінки. Серед вчителів молодших класів це майже жінки. Також жінки. Так, серед вихователів у дитячому садку це також лише жінки. Чому? Тому що вони отримують неналежну оплату своєї праці. Чоловіки не хочуть і не намагаються отримати цю професію і працювати на цих посадах. Натомість, наприклад, серед керівників навчальних закладів, зокрема вузів, зараз в Україні лише 20% жінок ректор. Інші – ректор. Пані Марія, ми сьогодні дуже хотіли торкнутися саме теми «Жінка на полі бою», чи заважають оці гендерні стереотипи. Скажіть, чому взагалі присутність жінки на війні викликає так багато емоцій? Це теж гендерні стереотипи? Це і гендерні стереотипи, і тут діє, напевне, найперше психологія. Жінка сприймається найперше як матір, яка в традиційному суспільстві, зокрема в патріархальному, основна роль жінки – це продовження роду. В українській культурі ми про жінку найперше згадуємо як про берегиню домашнього вогнища. І до сьогодні, як би суспільство не змінювалося, не модернізувалося, не було технічно вдосконалене, але і до сьогодні сім'я, наприклад, нас, в українців, вона базується на жінці. Жінка відповідальна за добробут, жінка відповідальна за позитивний клімат в сім'ї, за виховання дітей, за збереження сім'ї. І тому, коли таку жінку ми бачимо на полі бою, там найперше поле бою – це є дорівнює смерть, дорівнює небезпека, відповідно виникає психологічний дискомфорт. Цей психологічний дискомфорт, він, я думаю, і є причиною для кожної людини, ну, не співставляти жінку із війною, жінку із бойовими діями. Ну, тут діють також стереотипи, оскільки тут жінка, перш за все, уявляється не як людина, яка має свої потреби, можливо, не пов'язані з її біологією, а перш за все, як продовження роду, як той, хто зобов'язаний зберігати своє життя і продукувати інше життя. Дякую, пані Марія, що сьогодні знайшли для нас час і розказали стільки цікавого. А ми продовжуємо далі. Наступним у нашому ефірі буде сюжет, в якому ми подивимося серед опитаних хмельничан, чи вони знають, що таке саме гендерні стереотипи, і чи вважають, що є оця рівність, баланс серед прав чоловіків і жінок. Прошу. Гендерна рівність, так. Ну це рівність між чоловіком та жінкою. Не знаю. Рівноправна політика чоловіків і жінок. Рівність – це як рівність полів, коли чоловічі і жіночі, вони на одному рівні. У нас неї нема тої гендерної рівності, напевно, ніколи не буде вже. Я не знаю такого слова. Я не знаю. Гендерно не знаю. Це на основі пращурів і предків наших, виходить, з
на основі генетики, генів. Це коли чоловіки і жінки рівні в своїх правах. Ну, взагалі, мабуть, прийнято вважати ще так, але, на мою думку, скоріш за все, ще ні. Ну, тому що все одно є якісь певні важка праця, яку повинен виконувати чоловік. Ну, не знаю, мабуть, там, ну, якісь некваліфіковані роботи, такі як розвантажування, наприклад. Мають рівні права бути. Не в всіх сферах, тобто все рівно відчувається більшість в якихось таких чоловічих професіях, більшість переважають чоловіки. В Україні немає, є країни, в яких є нерівність. Це також може залежати від релігії. Я рахую, що нерівні. А в чому це проявляється? У всьому, і в зарплаті, і в положенні, і в статусі, і кругом. Ну, якщо раніше б була така традиція, що муж каже, то жена виконує, то зараз вважаю, це зовсім не так, рівноправ'я йде в сім'ї. Звісно, мають рівно, а чого вони? Лише більше мають, ніж мужики. Багатьма жінками спілкувався, казали, що чоловікам ніби на роботі краще, легше влаштуватися. Ми продовжимо наше спілкування. Нагадаю, що сьогодні говоримо про жінку на полі бою, чи заважають гендерні стереотипи. І наступна наша гостя саме та, яка ці стереотипи просто знищує. Хочу вам представити Любов Назаренко. Доброго дня. Добрий день. Підполковник медичної служби 8-го полку спецпризначення. Рада вас сьогодні вітати у цій студії, і давайте одразу почнемо руйнувати стереотипи. От є такий сталий традиційний стереотип, що на війні жінці не місце. Як ви до цього ставитесь? Ну, моє особисте ставлення, я також вважаю, що жінка не повинна бути на війні. Ну, але так, як складаються обставини в теперішній час, ми просто не можемо не бути на війні. Ми все рівно... Як ви потрапили на фронт? Ви були на передовій, ви несли там службу. Як ви туди потрапили? Чому взагалі жінки зараз йдуть в армію? Тому що я медичний працівник, лікар. Ми надаємо першу медичну допомогу. Ми повинні бути там. А загалом багато жінок? Ну, достатньо. Що вони говорять? Що їх спонукає? Ми захищаємо свою... Батьківщину, ми повинні захищати її і бути там, де ми необхідні. От розкажіть, як же ж ви потрапили все ж таки на службу, як ви зробили оцей вибір, чим керувалися? Цей вибір був зроблений дуже давно, ще коли я навчалася в цивільному медичному інституті. Тоді на той час жінок не брали на факультети військово-медичні. І це завжди, ну, особисто мене обурювало, що чому така є нерівність, що чоловіків беруть, а жінок не беруть. І от коли прийшов той час вибирати між воєнною кафедрою і цивільним життям, нас перший рік стали набирати жінок. І я в числі перших, звичайно, написала рапорт, що я хочу бути військовим лікарем. І моя мрія збулася. Скільки ви вже цій справі віддали років? Ну, в цьому році буде 28 років. То у вас вже дуже великий досвід. Тому я рада, що з перших вуст можу сьогодні з вами руйнувати оці гендерні стереотипи. Тому розкажіть, чи ви помічали, що насправді жінці важче, ніж чоловікові? От на полі бою, на передовій, взагалі у службі? Ну, звичайно, важче, тому що жінка... Жінка – то є жінка. І, ну, навіть в побуті трошки є незручності. А так, в принципі, все решта. А от розкажіть про цей побут. Насправді, це, ну, таке дуже важливе питання, адже жінки, чоловіки, ну, вони різні, так? Хоч ми і говоримо про рівноправ'я, але, ну, мусимо визнати, що різні. От як побут організований? З чим ви стикнулись? У мене особливих труднощів не було. Так як в нас медичний пункт, там ніяких таких незручностей, в принципі, не було. Я дивлюся, як по телевізору показують, що жінки в окопах, там, на передовій якій, то там, я думаю, що набагато важче. До речі, ви як медик взагалі погоджуєтесь з такою роллю жінки? В окопі в нас є багато жінок-снайперів, так?
Ну, це вимагає від жінки ну, дуже багато моментів, коли вона має не зважати там, на свій, там, на своє здоров'я, а більше на ту місію, яка на неї покладена. Ну, кожна людина вибирає свою, як кажуть, як правильно сказати, стежку. І якщо вони йдуть на таке, значить це їх влаштовує, і вони повністю цьому відповідають. Ми можемо говорити про те, що жінки в армії мотивовані, так? Так. Але все ж таки, як ставляться чоловіки до жінок військовослужбовців? Я особливого ставлення якось негативного ніколи не бачила. Завжди все йшло так, як, ну, в принципі, має бути. Сьогодні перед ефіром я від вашого колеги чула, як він вас називає легендою міста, оскільки ви жінка, яка дуже багато років все ж таки віддала службі. А як відносяться ті чоловіки, якими ви керуєте? Як взагалі бути командиркою над чоловіками? Ну, я не замічаю взагалі ніяких, ну, якихось особливостей. У нас відбувається все так, як, ну, так, як воно має відбуватися. Як? Ну, я начальник, і ніхто там ніколи ніяких не було ексцесів. Да. Тобто ви будували свою кар'єру від самого низу і до тої планки, якої маєте так, зараз, так. До підполковника. Так. І на цьому шляху завжди чоловіки вам допомагали, так, будувати? Допомагали, так. Угу. Чудово. А чи переносите ви цей свій статус додому? Адже вдома інше поле бою, так? Адже кожна жінка, вона і мати, господиня, дружина, сестра, дочка. Чи, ну, чи якось переносите це додому? Чи роботу лишаєте на роботі? Робота залишається на роботі. Стараюсь завжди так. У мене чоловік теж військовослужбовець, і робота залишається на роботі, а дім є дім. А от чоловік вдома не керує? Ні. У нас рівні права. А взагалі рівні права і обов'язки для чоловіків та жінок, як це от, виглядає в армії? От я дуже цікавилася цією темою перед ефіром і чула багато думок про те, що жінка і чоловік на війні, насправді, вони взаємодоповнюють один одного. Чи можете про це говорити? Розкажіть щось з вашого досвіду такого. Як ви помічали оці зв'язки чоловіків, жінок? Всі в формі. Всі в формі, так. Ну, зв'язки... Фарбуються дівчата в армії? Фарбуються. А чого? Ну, тому що вони жінки. Ага. Вони, перш за все, жінки. В першу чергу. Так. Дякую, пані Люба. Ми продовжимо за декілька хвилин нашу розмову. А зараз у нас є ще одна жінка-психолог, яка також прокоментувала нам, звідки ж беруться ці гендерні стереотипи, як вони формуються. Давайте послухаємо. Гендерні стереотипи в професії обумовлені взагалі-то суспільством. Якщо, наприклад, взяти Норвегію та, або Швецію, одну з самих таких просунутих країн, де вважається, що на вищому рівні, от, власне, гендерна рівність, да, що і чоловіки, і жінки рівні у всьому, то там, до речі, по дослідженнях останніх, жінки обирають суто жіночі професії, а чоловіки – суто чоловічі професії. І це обумовлено тим, що для того, щоб рівність взагалі – це не одне й те саме, це не однаковість. Насправді жінки і чоловіки різні. Рівність – це взаємоповага до іншої статі. А в нас рівність – це значить однаковість. І ми прагнемо чомусь зрівняти чоловіка і жінку. Не треба їх зрівнювати, треба просто їх поважати. Якщо взяти, до прикладу, Індію, то там 30% жінок працюють, наприклад, інженерами. Жінки прагнуть здобути чоловічі професії тільки тому, що, повертаючись додому, вона може бути в ролі жінки. І, власне, те ж саме відбувається в Україні. Я ще вважаю, що дуже велику роль в цьому грає виховання. На жаль, ситуація, що дуже багато жінок самі зараз виховують дітей, так?
або якщо навіть повна сім'я, зникла повага взагалі до чоловіка і справжнього чоловіка може виховати тільки справжня жінка. Знову ж я повертаюся до поваги до іншої статі і розуміння, що ми рівні, але ми різні. Якщо взяти історію наших предків, козаків, я дуже люблю ці приклади, тому що я сама козачка, там же жінки не були слабкими. В нас чомусь, якщо жінка, то це блондинка, скажімо так, з обмеженими розумовими здібностями. А по факту жінка – це берегиня, в першу чергу, свого роду. Це сильна, це вольова, але яка розуміє, що поруч є чоловік, такий же самий сильний, такий же самий вольовий. І, напевно, там оте розуміння, коли цю силу треба примінити, да? А коли просто, скажімо так, просто помовчати. Пані Любов, скажіть, як прокоментуєте психолога, пані Марину? Погоджуєтесь з її словами? Погоджуюсь. Чому? Ну, тому що вона все правильно розказує. Кому складніше адаптуватися після фронту? Жінці чи чоловікові? Чи в цьому немає різниці? Немає як різниці. Жінки, де знаходять жінки от ту підтримку? Да? Адже посттравматичний синдром, насправді, він фіксується присутній майже всіх. Присутній у всіх. Но чоловікам допомагають жінки, а жінкам допомагають їхні чоловіки і діти. Це взаємозв'язано. Немає різниці, як адаптуються чоловіки і жінки. В принципі, адаптація у всіх проходить одинаково. А емоційний стан залежить від того, що жінка може там виплакати якусь свою емоцію, а чоловік, він тримає все у собі? Ну, не всі жінки теж плачуть. Кожен по-різному. Є й чоловіки плачуть. Так хто вона, от жінка на війні? Ким вона мала би бути, от якщо ми відкинемо стереотипи, так? Що насправді? Вона сильна, вона берегиня, вона праве плече, чи вона військовослужбовець і колега? І військовослужбовець, і колега. Тому що багато, я як медичний працівник, от багато військовослужбовців приходять просто за порадою, як до мами. Вони звертаються вже не до як військовослужбовця, не звертаються до як до підполковника, а звертаються просто як до найріднішої, мабуть, людини в той час. І багато дечого такого розказують, якого, мабуть, ніхто ніколи нікому б не розказав. Взагалі потрібно жінкам щось робити самостійно для того, аби оцей стереотип «слабка стать» все ж таки з ними не був пов'язаний? Ну, кожен по-різному на це дивиться. І, ну, чоловіки, основна більшість, кажуть, що жінки слабка стать. Ну, в деяких моментах жінки можуть набагато правильніше, можливо, оцінити ситуацію і вийти з складного становища, ніж чоловіки. Так що тут немає такого, там, чоловік, жінка, військовослужбовець, є військовослужбовець. Тобто ви просто говорили до цього, говорили про те, що жінка в першу чергу жінка. Жінка, але да. Військовослужбовець все ж таки біля свого колеги, так, чоловіка, жінка військовослужбовець в першу чергу. От як це поєднуєте? Поєднуємо все разом, і військовослужбовець, і жінка. Все поєднується разом. Розкажіть щось цікаве з вашого досвіду, яке, ну, от говорить про те, що не заважають гендерні стереотипи насправді служити разом чоловікам і жінкам. Я не бачу взагалі ніяке, що чому повинні заважати служити. Цікаве з досвіду. Ну, я ж кажу, починала з самого лікаря медичного пункту. Я тоді не керувала особовим складом. Моїми начальниками були чоловіки. Потім поступово я стала начальником медичного пункту, де вже в підпорядкуванні були чоловіки, але якоїсь різниці я не бачила, що там, що я жінка і керую чоловіками. Ніколи не було ніяких питань в тому, хто там начальник, а хто підлеглий. Тобто ні з якими стереотипами під час 28 років вашої служби ви ні разу не стикались? В принципі, ні.
А чи розповідали інші дівчата? Можливо, вони до вас, як до старшої, підходили, щоб там зрозуміти, як в якій ситуації треба себе поводити? Такого не було. Багато жінок військовослужбовців служать, і, в принципі, ніколи не було ніяких питань. Багато молодих дівчат зараз приходить? Так, да, дуже багато. І дуже багато хочуть служити зараз в Збройних силах. А як ви думаєте, з чим це пов'язано? Ну, оцінюючи теперішню ситуацію, кожен хоче стати на захист своєї рідної країни і захищати її на рівні з чоловіками. Я хочу привітати всю жіночу половину, кращу половину нашого людства з цим світлим, весняним, радісним днем. Бажаю всім мирного неба, багато міцного здоров'я і здійснення всіх-всіх мрій, всіх жінок. Дякую, пані Любов, дякую за те, що сьогодні прийшли до нас у цей святковий день. Я нагадаю всім телеглядачам, що у студії була Любов Назаренко, підполковник медичної служби 8-го полку спецпризначення. Усім гарних вихідних. На сьогодні все. До наступних зустрічей.